тут сотні зібралося сьогодні родин загиблих. Я просто мама, яка втратила на війні сина. Вони всі герої, ці діти всі герої. Бо, мабуть, кожен з них, хто наразі вже загинув, хто не з нами, хто віддав своє життя за цілісність нашої держави, вони всі йшли добровільно. Вони всі були мотивовані. Вони всі хотіли вибороти свободу і зробити так, щоб наша Україна якнайскоріше перемогла. Сьогодні, в День пам'яті захисників України, ми зібралися, щоб вшанувати відвагу та самопожертву наших синів і доньок, які віддали найцінніше своє життя за нашу свободу, за наші мрії та надії. Низький уклін та одвічна подяка родинам, матерям та татусям героїв, які віддали своє життя за наше майбутнє. Наша гордість і біль – це невід'ємна частина нашої національної свідомості. У вашій силі наша надія. Разом ми зберігаємо пам'ять про тих, хто загинув, і спільно будемо продовжувати їхню справу, будуючи краще життя для всіх нас. Слава Україні! Героям!